Сьогодні, 29 серпня, в день пам'яті загиблих захисників, Укрпошта випустила в обіг дуже таку сумну марку. Зображений меморіал, який в Києві 2024 року та Львів 2023 рік. Також на марці є вірш Ліни Костенко, дуже такий сумний, присвячений цій події. Це подія Іловайськ, який був у 2014 році. Зелений коридор, там, де проходили наші хлопці, всі загинули. Вони йшли по сонячному полю. З перших днів війни на Львівському меморіальному комплексі поховані захисники і захисниці. І, на превеликий жаль, на сьогоднішній день продовжується поховання на цьому меморіалі. Він зростає. Це ще один крок, ще один такий випадок вшанування, яскравий приклад. І ми повинні це робити кожного дня, не прив'язуючись до якихось певних дат. Тому що наші герої, захисники і захисниці віддали саме дороге, що в них було – це життя. Це вже другий випуск, присвячений цій даті, 29 серпня. Сьогодні у всіх відділеннях міста Запоріжжя і всієї країни ця марка вже є в обігу, вона вже продається.